Доброго вечора, дорогі глядачі! Сьогодні у нас концерт пам'яті Тарасу Григоровичу Шевченку, генію, нашому українському поету і письменнику. На сцені концерт «Реве та стогне нів широкий», як називається наш концерт? Так, «Реве та стогне нів широкий». Ми всі готові. Люба, покажись. Сюди покажись. Куди там покажись. Всі красиві. Кажуть, мені щось тебе зробили Юлію Тимошенко. Ну що зразу Тимошенко, нормально? Тебе ж косаж не тут. Всі в коса. Тебе ж. І боча краса. Дай Бог, щоб не було тривоги і ми могли... Все буде добре. Все заспівати. Гарно. На вулиці вже ніч. Наші Збройні Сили нас захищають. Мій концерт почався. У мене 12-й номер. Хто там ще є? Не закривай, я тут. Заслужений артист України. Україна. Україна понад усе. Володя сьогодні сольно співає і в тріо співає. Багатий концерт. Доброго дня. Доброго дня. Анна Юрівська була. Вона співала у нас Розаліну, яка була на прем'єрі. Дуже чудовий голос і прекрасна акторська гра. Так. Пишаюся. Приходьте ще. Наступна вистава у нас за нею 18 березня. То в суботу. В суботу о 16 годині. А 19-го приходьте на Сорочинську ярмарку. Для вас буде співати я також. Чудово. І ми прийдемо. І Аня буде. Ми обов'язково будемо. Це сьогодні такий чудовий концерт. Ми подивимося за коліс. Все не так гарно у нас вбрана. Співає Наталя Сандак. Красиві декорації у стилі петриківського розпису. І заповіти, як умру та поховаєте. Отримала комплімент від тенора нашого театру Андрія Карабельника. Всім привіт. Дуже приємно. Захарію. Роблять комплімент. Дякую моєму чарівному гримеру Оленці Скетч за чудовий макіяж. Зачіска від Юлії Скетч. Все буде Україна. Слава Україні. Льоша, хто скучав за Льошою? От вам Льоша ваш. От. Заслужений артист України Саша. Займайтеся. А то я увірвалася в чужу гримувальню. Це обновка така? Так. Ну що, я вже не була. Я літом... А ти знаєш, що ти розхрістана? Де? Чого? Знаєте, чому? А чому розхрестана? Тому що коли він хрестницями, то називається розхрестана. А він короткий, що я не можу? Ні, ну не треба, я тебе умоляю. Ну, це що так? А це ще традиційні були. А зачіст? Все, що сучасне. Маки, все. Гарний вигляд, половина успіху. Можна і не співати, так. З одної репетиції. Ой, не кажи, Леся. Бажаємо всім чудового виступу і мирного так, неба. Так. Щоб концерт відбувся успішно. Це буде добре. Удачі! Якими номером виходите, бо я саме виходжу на Гандзюк. А ви тут? Гандзюки, ви тут? Після Реветостога. Який? Ці? Там придумали, що ми з хлопцями виходимо на Гандзюк. На останній. Дівчата йду і хор. Передали всі вітання мамі. Співає Люба Рибак. Фонар мені відсвічує. Яка гарно обрана сцена. Катерина. Оце портрет Катерини. Намалював сам Шевченко. Це Соловейко.
Кропивницького, композитора. Ай, треба сказати.
не дав мені Бог нічого. Тече вода край города, вода ставом стала. Прийшло дівча воду брати, брало, заспівало. Вийшли з хати батько й мати в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати. Thank you.
концерті брали участь артисти хору «Дніпро Опера». Артисти дитячого хору «Дніпро Опера». Солісти Любов Рибак. Володимир Гудзь. Наталія Сандак. Олексій Стрижак. Леся Задорожна. Заслужений артист України Олександр Сергєєв. Заслужена артистка України Зоя Каїпова. Диригент Василь Коваль. Та великий симфонічний оркестр «Дніпро Опера». Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Слава Україні!